бджоли? Ну, не кусають, а жалять. Ну, жалять, вони захищаються. А так вони зараз збирають що з квіточок? Нектар. І будуть робити тоді нам? Мед. Мед. Ти любиш мед? Так. Да. Ну, от. Я бджолкам ставлю... Це буде яблунь. Яблуня. Бачиш, вони з яблуня збирають. Це була вишня. Вишня? А, ну, значить, вишня. Щось я думала, що яблуня. Пов'яжемо. Тут ми з вами говоримо про в'язання, надихаємося. Також на каналі є корисні відео. Переходьте, будь ласка, в списки відтворення і всі корисні відео розкладені по папочкам. Якщо ви вперше завітали на мій канал, я вам дуже рада і сподіваюся, вам сподобається і ви залишитесь. Якщо ви повертаєтесь до моїх відео, то я вам щиро дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі та перегляди. Сьогодні у мене понеділок і розпочнемо, 1 травня, до речі, і розпочну свій тижневий в'язовлог. Сподіваюся, що цього тижня теж у мене буде можливість підключатися до вас. По-перше, в'язати, так, а по-друге, підключатися і вам щось показувати. Хочу одразу розпочати з такої трошки невдачі. Я вам показувала вже ці шкарпетки. Вони зв'язані по майстер-класу Ірини. Її канал «Все в житті зв'язано», мені здається, так, я посилання залишу на Іру. Я приймала участь в тестуванні і в'язала ось такі шкарпетки з рюшами. Перший раз після в'язання я їх випрала милом, яким мені подарувала Надія, спеціально для ось цього, спеціально для прання в'язаних речей. Класно повела себе пряжа після цього мила, аромат. Хто не знає, то я полюбляю аромати мила. Він тут був чудовий, прекрасно пахли шкарпетки. Я їх вдома носила і вирішила другий раз випрати, закинути в машинку. Хочу сказати, що я всі в'язані речі беру в машинці. Мені здається, навіть винятків ніяких немає. І светрики з мохеру також у мене беруться прекрасно в машинці. Шкарпетки тим паче, вони беруться в загальному пранні завжди. І тепер я вибрала ці шкарпетки. І подивіться, що в мене стало з рюшом. Він просто звалявся. Я максимально це все після прання, коли я побачила, я це все розтягла. Я зніму ще вам з рук, покажу. Поростягала. Це для мене нова ниточка. Сіра ниточка, це у мене була Alize Super Wash. А ось ця розовенька, ця була подарована Наталією. Дуже дякую, Наталія. І я вперше з неї в'язала. Після першого прання щось я не помітила, щоб вона була така схильна до звалювання. А ось після другого це все геть звалялося в такий валяночок. Ну, я поростягала. Шкарпетки від цього не постраждали, вони не стали менш теплими, менш привабливими, але ось така особливість шкарпеткової цієї пряжі. При цьому це була шкарпеткова пряжа. На жаль, у мене немає етикетки,
тому що я брала просто з моточок, а залишки моточків у мене залишилися на дачі. Тепер буду уважна з цією пряжею, треба якось її делікатно кудись додавати, щоб не було такої прикрості вже з готовими шкарпетками. Тобто я думаю, що її на шкарпетки повністю пускати не можна. Ось така у мене сталася ситуація зі шкарпеточками. І далі покажу вам той виріб, над яким я працювала максимально. Хто уважний, його вже тут бачив. До речі, тюльпани привезли ми з дачі. Ось таку красоту вам зробила в кадрі. Мама вирощує квіти на дачі і зрізала мені ось такий гарний букет. Я сподіваюся, що він довгенько зможе простояти. Отже, хто уважний, той побачив, що у мене тут лежало в кадрі. І це мій кардиган. Давайте квіти затуляти не будемо. Це мій кардиган, який я в'яжу в спільному в'язанні, який ми організували з Ксенією. Спільне в'язання називається «Сітка влітку», і я в'яжу ось таку сітку. Кардиган я в'язала на вихідних, і, в принципі, тут, напевно, робота була лише в машині по дорозі, коли ми їхали на дачу, коли ми поверталися з дачі. В'язала. Перев'язувала, ви ж пам'ятаєте, так, що в минулому влозі я все це діло розпустила. В'язала я в машині, вчора ввечері сіла в'язати, коли у мене був час, і зрозуміла, що, напевно, уже тут десь близько до тієї довжини, яку я планую собі мати на цьому кардигані, тому я зупинилася. Сьогодні зранку зробила примірку і все-таки вирішила, що це буде в мене вкорочений кардиганчик, така ковтинка, тут будуть гудзички. Тобто опціонально можна буде це застібати і носити просто з топом, наприклад, так або з майкою, як ковтинку. Тому що? Тому зараз я зупинилася, мені треба час подумати, яку довжину я хочу, і тоді я буду дов'язувати. Зараз у мене в роботі вже 5 моточків. Четвертий моток я приєднала десь близько пройми. Тут мені здається, що один чи два рядочки до підрізів. Нагадую, що я в'яжу з пряжі Газал Baby Cotton XL. Колір не знаю який, коли буду з етикеточкою, я вам скажу. Такий кавовий, напевно, так, кофейний, коричневий, такий базовий колір. Прекрасно в'яжеться. Сьогодні ми закрили з Ксенією групу, додатися вже не можна. Ми в'яжемо, там у нас і так дуже багато дівчаток, які з нами в'яжуть. В кінці травня, до кінця травня ми будемо приймати готові роботи. І нагадую, що це спільне в'язання у нас з подаруночками. Отже, проявляйте активність в коментарях, тому що один із подарунків я буду розігрувати саме в коментарях. Ось. І сподіваюся, що ми з дівчатами нав'яжемо багато красоти, і тоді в червні зможемо випустити таке фінальне гарне відео з нашими готовими роботами. Наразі я з вами прощаюсь до наступного підключення. Сподіваюся, що ви в безпеці. Вітаю, друзі! Сьогодні середа, 3 травня. Підключаю, щоб показати вам, на якому етапі у мене робота. Досить повільно просувається, немає змоги підключатися кожен день. Ну, показувати 2 см вив'язані якось не дуже. Так, що у мене тут? Тут зв'язаний повністю реглан, зв'язане тіло. І я вже перейшла до резиночки. Тут перед резиночкою у мене ось тут у мене вже закінчився 6-й моточок. Я не стала під'єднувати новий, тобто у мене залишилось ще 4 мотки. І перейшла на рукавчики. Я хочу подивитися, скільки витрачу на рукави. Якщо тут достатньо, так і ще щось залишиться, то дов'яжу резинку. Якщо не залишиться, то тут розпущу і резинку почну трошечки раніше. Я і хотіла вкорочений кардиганчик, тому мене повністю це влаштовує. Так, на рукавчиках я зробила ось такий клин.
А я вам не показувала, так? По боках я теж пустила ось такі ж петельки витягнуті, як на планці, і по рукавах також продовжую тут робити так само. Зробила клин, не планую робити далі збавляння на рукаві, тому зробила ось тут клин. Він у мене не ось так сходиться стандартно, так, а я робила від ось цих петельок центральних, там, де я роблю ось таку смужечку. Перейшла на кругові такі вкорочені спиці, ну і потрошки працюю. А тут в'язала зразочок, тут у мене якісь такі ідеї, нові-нові ідеї, де тільки взяти на це час. Ще є один проєкт, який я в'яжу на прогулянках з донькою, там теж буде трошки більше просувань, тоді я вам покажу, що відв'язані два рядочки немає сенсу показувати. Гарного тихого дня! Ниточка, з якої в'яжу, це ось така Газал Baby Cotton XL. Зараз я знайду колір. Колір 34-34XL. У мене залишилось лише 3 повних моточка і дуже велика вірогідність, що я просто ці етикетки одразу буду викидати. Вірніше, чоловік, я їх знімаю, а чоловік ходить за мною, збирає і викидає їх. Тому одразу вам кажу номер, кому подобається, скріньте. Вітаю, друзі! Сьогодні вже п'ятниця, 5 травня, і хочу вам показати той процес, який я просувала декілька днів саме на прогулянках на вулиці. Зручно брати з собою, бо тут гачечок був невеликий в мене прив'язаний шматок, тому його було зручно брати з собою, саме цей проєкт. Це майка, яку я вам показувала в попередньому влозі, але це вже, звичайно, дубль 2. Перший. Ось він. Це той шматочок, який я показувала вам в попередньому влозі. Я невеликий спеціаліст по гачку, так, і важко мені слідкувати за щільністю. Навіть мені здається, що тут теж є деякий перепад, так, але він не такий явний, як був на тому моєму, ну, не зразочку, так, а фрагменті. Я вставлю десь тут фотографію, бо я робила фотографію, і там видно, що отут у мене широко якась частинка, а потім пішло більш щільне полотно. Тому я його розпустила і перев'язала. І насправді, подивіться, вже так багатенько я зв'язала. Я думаю, що це половинка, це жезинка, вона має тягтися. І вона так добре тягнеться і має бути прямо по талії. Я її зробила ширшу, ніж в першому варіанті, на 10 петелюк. Тут у мене, здається, 40 петель. Ну, бачите, якщо так прикладати, то наче початок ширший. Як отак от трошки потягти, то наче і нічого. Ну, як буде, все, в'яжу. Ниточка в мене та сама, бегонія, мені здається. Так, Ярнард бегонія, 169 метрів на 50 грам, 100% бавовна. Я б дивилася, що в мене загалом 6 моточків. Ось це перший мій, ще 2 і ще 3 у мене є нових непочатих. Тому мені з головою має вистачити на майку і, скоріш за все, ще і залишиться.
Просувається. Декілька днів ми не ходили з донькою гуляти на майданчик. Не було в нас часу, тому ця робота не просувалась. От як я її два рази чи три рази ми ходили, я її просунула, так вона у мене і лежить. Ось така в мене є торбинка, і тут все лежить. Трошечки брудна, бо все-таки вона тягається на вулиці. Бачите, десь я вляпалась. І просили мене показати майку Вікторії. Ось, в неї гачок, в мене двієчка, а в неї гачок 3,5. І це гачок Knit Pro, йому багато років. Але подивіться, ручка геть не гарна. Вона вкрилася ніби такою якоюсь липкою штукою. Віка не могла ним в'язати. Тому ми просто брали пилочку і ось все це діло спилювали пилочкою, бо нічим воно не відтиралося, ніякими не ацетонами, нічим. Віка в'яже ось теж таку деталь. В неї 30 петелюк, здається, але в неї товщий гачок. Ниточка в неї ось така. Yarnart Jeans Crazy. Це напів вовна, 160 метрів на 50 грам. Приблизно метраж однаковий, так, але за рахунок акрилу тут ниточка ось майже вдвічі товстіша. Бачите? Тому в неї гачок довший. Наскільки я пам'ятаю, то вона теж його буквально декілька днів просувала, а потім залишила. Тут я бачу в неї трошки неточності, ну, але це дитина, це її робота. Ось тут якось вона дірочку зробила. Тут, де були такі явні похибки, вона десь тут петлю пропускала, то це вона перев'язувала. Ну, а тут, напевно, вирішила залишити. Ось так в'яжуться наші майки. Потрошку в'яжеться, нікуди не женемося, в'яжемо в своє задоволення. Друзі, сьогодні все ще п'ятниця, обличчям в кадрі я ще не була. Хочу показати вам роботу, яка вже просто завершена, випрана, гудзики пришиті. І також хочу показати вам просування по маєчці, ви вже бачили. Хочу показати вам просування по кардиганчику. Отже, двокольоровий кардиган Інтарсію вже випраний. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала його в випраному варіанті. Він вже випраний, висушений. Гудзики пришиті. Ось такі. Вони не зовсім сюди прям співпадають по кольорах, так? Але мені подобається, Вікторії подобається. Фіолетові фрагменти, зелененькі фрагменти тут є на кожному гудзику. Вони, до речі, різні. Ці гудзики, мені здається, що вони китайські, я їх купувала тут в місцевому магазині, там був цілий пакет. Вже після того, як я пришила ось ці червоненькі гудзики, я знайшла у себе ще ось такі, які б трошки більше, напевно, підійшли. Декілька штучок. Ну, побачимо. Ось теж таки з фіолетовим візеруночком. Вони дерев'яні, вони були майже всі з різними візерунками. І ось теж такий самий з квіточками. Можливо, перешию. Не знаю, можливо, не буду перешивати. Віка, тобі подобається? Дуже подобається. Все подобається, шикарно. А гудзики? Подобається. А нічого, що кольорові? Нічого. У мене кофта кольорова. Сподіваюсь, що я дочекаюся все-таки доньку зі школи, і ми зможемо зробити фотографії. І з цим кардиганчиком тоді вже покінчимо, бо вона у мене просить його носити, а я не віддаю, щоб показати вам. Сподіваюсь, що фотографії є, я вам їх десь тут вставляю. І щодо моєї сітки влітку. Одразу скажу, не було у мене багато часу взагалі на в'язання цього тижня, тому просування невелике. Дівчатка в чаті пишуть, що очікували від мене вже готову роботу, ну, але немає. Готової роботи немає. Ось так виглядає сітка зараз. Готовий рукав один і готовий повністю низ. Я вам знімала два, мені здається, фрагменти зранку сьогодні, коли я приміряла довжину рукавчика, я приміряла. І після примірки вирішила все-таки вкоротити ось тут довжину. Я прибрала тут, напевно, сантиметрів 5 і дов'язала потім назад резинку.
покажу ці фрагментики, покажу, як це виглядає на мені. Також хотіла вам показати про те, що нитки, всі клубочки я приєднувала. Я приєднувала ось або біля планки, або ось тут в таких імітованих бокових швах. Ось тут знизу є. Я їх ще не ховала, приєднувала таким способом, як є у мене відео, просто один хвостик докладала, другий хвостик зав'язувала вузликом і потім вже буду ховати голочкою. Тут, де я закривала низ голкою, я хвостик одразу заховала. Це від попереднього моточка. Ось, хвостик я заховала, але його ще не обрізала. Ховала ось так, по діагоналі. Здається, по діагоналі, тоді вниз, чи зразу вниз, а тоді по діагоналі. Якось так. Наче не видно. Я ще думаю, тут товстенька нитка, напівбавовна. Я думаю, що мені треба підклеїти ці хвостики, потім самі кінчики трошки підклеїти, щоб вони не висатувались, бо я боюсь, що це буде відбуватися. Ось також не схований, а приєднана нитка саме біля планки. Для чого я це робила? Щоб ось тут в діркастому візерунку не ховати потім нитку, а ховати її або в планці, або ось по боках, я вам показувала в підзйомці, по боках у мене ось такі декоративні смужки. А щодо довжини, до речі, у мене тут він не вийшов, я просто захотіла його робити таким вкороченим, тобто він у мене трішечки нижче, мені здається, талії, або талії, так, або взагалі по талії. Мені подобається така довжина. Легка ковтинка, можна носити як кардиганчики, можна носити як просто самостійну річ, під низ одягти топік. У мене залишився один рукавчик, я думаю, що я його швиденько зв'яжу, аналогічно цьому рукаву, так, тут нічого складного немає, по прямій він в'яжеться, і потім кожну третю петлю я скоротила, щоб зробити ось таку манжету по руці. І, скоріш за все, готову роботу ви вже побачите в заключному відео по цьому спільному проєкту «Сітка влітку». До речі, у Ксенії вийшло ще одне відео на каналі з такою прям трендовою сіткою. Вона говорила, у якого дизайнера є речі з такою сіткою, але я не запам'ятала. Переходьте на канал Ксенії «Два моточки» і дивіться, вчіться новим сіточкам. А що у мене по витратам пряжі? Номер пряжі я вам показувала в підзйомці, я не буду повторюватися. У мене була ціла упаковка цієї пряжі. Наразі тут вив'язано 5 десь з половиною моточків, це від горловини донизу, і на рукавчик на цей пішло десь приблизно 1,5 моточки. У мене зараз є 2 цілих, стрибає світло, так, 2 цілих. Половинка моточка від рукава і, ну, менше половинки, напевно, моточка – це те, що я тут обрізала від тіла. Я думаю, що мені ось цих 1,5 мотки вистачить дов'язати рукав другий і ще, ну, фактично один моток у мене залишиться. Тобто по витратам сюди йде 450 грамів пряжі. Ну, це немало, але враховуючи те, що це напівбавовна і товстенька напівбавовна, то витрати не такі-то і великі, да? Десь близько 1000 метрів так і буде. Я не сподівалася, я не думала, що сітка буде брати так багато ниточок, а вона все-таки бере. Навіть якщо з тонкої нитки в'язати, то ось ці всі переплетення, де три разоми, накиди, вони все-таки забирають багатенько на себе пряжі. Так, наразі це все. На наступний тиждень я беру дороблювати. І сподіваюся, що я на вихідних зможу це завершити, тому що хочу, щоб у мене вже була готова робота. Гудзики я ще не підбирала. У мене тут по планці вийшло 5 гудзиків. Останній гудзик ось тут перед резиночкою. І ще один на початку і 3 посерединці.
посерединці тіла. Гудзики я не підбирала ще. Замовила деякі, дякую, Ксенія, за рекомендацію. Замовила деякі з AliExpress. Бачимо, чи встигнуть вони дійти. Якщо не встигнуть, ну, то піду сюди в місцевий магазин, буду там щось дивитися. Там, де я ось ці дерев'яні купувала. Наразі це все. Ідей багато. Наперед про ідеї говорити не буду. Напевно, не буду, щоб вони все-таки втілились у мене в життя, а не так, як буває, так, що показав, а воно потім іде все в розпуск. Побачимо. Давайте до наступного влогу, до наступного тижня побачимо, що ж ми там будемо з вами в'язати. Отже, зустрінемося з вами вже наступного тижня. Я вам щиро дякую за перегляд мого відео, за підтримку вподобайкою та за підтримку в коментарях. Ви найкраща аудиторія. Щиро вам за це дякую.